7 на годинниках. Час починати інформаційний ранок. Я Катерина Сривкова. Вітаю. На передовій знову обстріли. Під ворожі удари потрапили захисники Пісків поблизу окупованого Донецька. Незаконні збройні формування відкрили вогонь із автоматичних станкових гранатометів і стрілецької зброї. У штабі запевнили, бойових втрат серед військовослужбовців немає. Дошкуляють нашим військовим не лише атаки супротивника, а й погода. Подробиці розкаже Руслан Сміщук. Це передові армійські позиції майже на околицях окупованої Горлівки. Але умови немов у джунглях, розповідають бійці. Дощі, багнюка, зарості. З початку весни і от по теперішній час досі йдуть дощі. Максимум, ну, от перерив між дощами там, ну, 3 дні, 4 дні. І ці 3 дні так парить, що, ну, просто дуже складно нести службу. Жарко, болото повсюди, тільки воно підсохне, знову дощ, знову злива. І є, ну, не так, що там годинку полило і все, а так, ну, добу або цілу ніч і до ранку. Звісно, негода дошкуляє українським бійцям, але доводиться пристосовуватися. Тут ми собі зробили такий дренаж по всій траншеї, де як прокопаний такий маленький ярочок. По ньому стікає вся вода от в цю нижню точку. Вона сюди стікає, скопичиться, вон внизу стоїть ця помпа водяна, ну, електрична. Піднімається поплавок, коли доходить до рівня. І вода сама викачується по шлангу туди, де вона нам не буде заважати, щоб можна було комфортно ходити по траншеї. А це вже наслідки чергового мінометного обстрілу. Дерева навкруг посічені смертельним залізяччям. Часто бувають, кулеметами прострілюють, воги кидають. Ну, правда, трошки перелітає. Не навчені вони дуже добре. Та були, мінували нашу територію. А було ще таке, що прилетів Птур. Слава Богу, обійшлося в нас, то, ну, багато роботи завдало лишньої. Такі загострення зазвичай відбуваються на початку місяця, кажуть військові, коли ворог отримує зарплату. Так, кажуть бійці, він відпрацьовує її перед керівництвом. Вони так би, ну, нагліють, особливо як зарплату получать. Да. Буває там кричать, шуму багато. Тож військові очікують, що наступні кілька діб на цих позиціях може бути гучно. І підсилюють свою пильність. Із Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Равун та Олег Зубов, телеканал «Інтер». Контррозвідка СБУ викрила низку підприємств у Дніпрі, які незаконно постачали військові товари до Росії. Ділки в обхід українського законодавства торгували з країною-агресором. За попередньою інформацією, товари цих вітчизняних підприємств використовувалися для комплектування військових транспортних засобів та бронетехніки РФ. Під час обшуків правоохоронці вилучили товари військового призначення, документацію щодо експорту продукції до Росії, виробниче обладнання та комп'ютерну техніку. Приєднання України до НАТО – політичний крок, і його не можна оцінювати за суто технічними критеріями. Так в Альянсі відповіли на запит Володимира Зеленського щодо плану дій зі вступу України в НАТО. Заяву зробив представник Генсека Джеймс Апатурай. Він наголосив, що самого лише виконання певних умов недостатньо, адже Альянс теж має бути готовим до розширення. Угорщина дозволить транзит українцям, які подорожують потягом до Австрії. Таке повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Австрія з 1 липня скасувала заборону на в'їзд вакцинованим українцям, зокрема, із туристичною метою. Також Кулеба привітав рішення Угорщини щодо відкриття пунктів пропуску на кордоні з Україною. Йдеться про Косино-Барабаш і Дзвінкове-Лоня. Нині Україна домовляється з Данією про взаємне визнання ковідних паспортів. Про це повідомили у прес-службі МЗС. У такий спосіб сподіваються значно спростити подорожі громадян. Раніше очільник зовнішньополітичного відомства обговорив визнання українських свідоцтв про вакцинацію із французьким колегою. На тепер наші ковідні посвідки визнала Греція. Потужний вибух у Дубаї. Попередньо рвонуло в одному з контейнерів, який перевозив займисті речовини. Минулося без жертв, команду судна вчасно евакуювали. Очевидці кажуть, вибух був таким потужним, що ударну хвилю відчули за 15 кілометрів. Також розповідають про велику вогняну кулю, яка здійнялася над місцем вибуху. На тепер вогонь загасили, причину з'ясовують.
В Іраку обстріляли американську авіабазу Ейн-Аль-Асад, що на заході країни. По ній випустили з півтора десятка ракет. Двоє осіб поранені. За словами іракських військових, терористи стріляли з ракетної установки, встановленої на вантажівці на сільськогосподарських угіддях поблизу. Поки що жодне угруповання не взяло на себе відповідальності за напад. Це вже друга атака на авіабазу цього тижня. У понеділок по ній випустили три ракети, тоді ніхто не постраждав, а наступного дня обстріляли ще одну американську базу на території аеропорту Ербіль на півночі Іраку. У США впевнені, що за нападами на їхніх військових в Іраку та Сирії стоїть Іран. На Гаїті затримали підозрюваних у вбивстві президента, і їх наразі допитують. Нагадаю, Жованеля Моїза невідомі застрелили в його резиденції в ніч проти середи. Дружину президента поранено. В уряді заявляють, що нападники розмовляли іспанською мовою, а не французькою чи креольською, якою говорить більшість населення. Влада Гаїті закликає провести термінове засідання Радбезу ООН через убивство президента. Також уряд звернувся до міжнародної спільноти по допомогу у розслідуванні цього злочину. Чорне золото може здорожчати. Таке прогнозує екс-міністр енергетики США і закликає Білий Дім втрутитися. Звідки такі прогнози і як це може позначитися на нас із вами, з'ясовував Дмитро Анопченко. Ситуація непроста. Ціни на нафту, в певний момент вони значно просіли. У розпал карантину була навіть ситуація, коли покупцям доплачували, щоб лише не допустити перевиробництва. Тепер можуть піднятися до $100 за барель, а то й вище. І з таким прогнозом виступив в ефірі CNBC міністр енергетики часів Трампа Ден Брюєт. Ціна дуже легко може сягнути $100 за барель, а потенційно навіть бути ще вищою. За прогнозами Брюєта, все зараз залежить від того, наскільки нафтовидобувні країни ОПЕК зможуть домовитися між собою щодо обсягів виробництва. Каже, переговори між ними дуже непрості, навіть на межі зриву, адже кожен має поступатися. Екс-урядовець закликає Білий Дім, навіть попри те, що Америка і не є членом ОПЕК, терміново втрутитися. США у трійці найбільших виробників нафти у світі, і важливо, щоб ми брали участь у перемовинах, використовували і Велику Двадцятку, і інші доступні для нас можливості для пом'якшення найгірших перспектив, які можуть сформуватися у таких ситуаціях. Екс-міністр висловився дипломатично, але якими є ті, як він каже, найгірші перспективи? Тут у Вашингтоні побоюються двох можливих наслідків. По-перше, політичних, тобто можливого посилення Росії. Якщо нафта подорожчає, то Кремль зможе набагато менше уваги звертати на західні економічні санкції. Ну а по-друге, економічних, простого збільшення ціни бензину на АЗС. І чиновник з команди Трампа закликає тепер адміністрацію Байдена не допустити ані одного, ані другого. Адже збільшення вартості бензину зазвичай автоматично створює ланцюгову реакцію. Збільшуються ціни і на все інше, оскільки перевезення дорожчають. Ну а посилення Росії коштом нафтодоларів Вашингтон теж допустити не може. Бо бажання Москви домовлятися і про Донбас, і з інших питань прямо залежить від ситуації в російській економіці. Отже, найгіршого не сталося. Подорожчання нафти і, відповідно, бензину – це ще не вирок, все ще можна змінити. Втім, ситуація серйозна і, за словами і експертів, і колишніх урядовців, вимагає термінової реакції з Білого Дому. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Велетенський тривимірний кіт дивує жителів Токіо. Реалістичне зображення розмістили на стіні будинку поблизу залізничної станції. Кіт з'являється на екрані поміж рекламними блоками і нявчить до перехожих. Таку розвагу спонсорував місцевий бізнес, щоб підняти людям настрій, оскільки столиця Японії досі під натиском коронавірусу. Там щодня реєструють близько 1000 нових випадків. Збірна Англії напередодні переграла данців і вийшла до фіналу Євро-2020. Команди грали додатковий час, бо основний переможця не визначив. Англійці пробилися вперед завдяки пенальті. Голкіпер м'яча відбив, проте Гаррі Кейн зіграв на добивання 2-1 на користь господарів матчу. Тепер у фіналі Англія зустрінеться із Італією. Фінал відбудеться цієї неділі, 11 липня, на стадіоні Вемблі. Поки що це все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.